Давайте зараз поговоримо про протиповітряну оборону Одеси та Одеської області. У листопаді місяці 2023 року президент України Володимир Зеленський заявив, що протиповітряна оборона Одеси і Одеської області буде посилена. Заява ця прозвучала після того, як у 23-му російські окупаційні війська влаштували масштабний терор міста. Але сказати, що якось кардинально змінилася ситуація з ударами по місту, я не можу. І я навіть не кажу про регулярні удари балістичними ракетами по місту, оскільки Одеса не прикрита ЗРК «Петріот» або «Самп-Ті». Хоча 2023 року в Одесі під час чергового акту зернового терору, що тривав кілька місяців, було зруйновано однією з російських ракет Спасо-Преображенський собор, у якому до моменту його руйнування під час літургії славили патріарха Кирила. Але не в цьому справа, а в тому, що в Італію після цього акту терору надіслали запит не на фінанси на ППО, а на 500 тисяч євро на відновлення собору секти колабораціоністів. А на 2023 рік на відновлення пам'яток архітектури, які постраждали від російських ударів, було виділено 40 мільйонів євро. Прекрасно. Вельми своєчасно. Тоді ж я задався питанням, чому Україна не запитувала у Німеччини зняті з озброєння ЗРК ближнього радіусу дії, наприклад, там Роланд. Добре, ви не передаєте нам ЗРК Кротал або Алвіс Штормер у потрібній кількості, але ЗРК Роланд, які припадають пилом на складах. Останньою серією модернізації ракет для цього ЗРК стала Роланд 3, серійне виробництво якої стартувало 1988 року. Швидкість ракети становила 620 метрів на секунду, дальність польоту до 8,5 кілометрів, а максимальна ефективна висота знищення цілі – 6 тисяч метрів. Маса бойової частини – 9,1 кілограм. Час реакції для першої цілі становить 6-8 секунд, а для наступних – від 2 до 6. Фактично, якщо вздовж узбережжя Одеси розмістити батарею ЗРК «Роланд» або 6-8 пускових установок, це дало б змогу повністю гарантувати безпеку міста за допомогою знищення повітряних цілей над ним. Крім непоганого і дуже потрібного ЗРК «Роланд», є ще дуже цікава ЗРК «МІМ-72А-М48» «Чапарал». Цю систему прийняло на озброєння 1969 року, але до 1997 її повністю вивели зі складу армії США. Зі свого боку, США на озброєнні було 600 пускових установок з боєкомплектом понад 5300 ракет. Причому ракетами до цієї системи були вельми і вельми поширені, а також ті, що досі застосовуються, це АІМ-9. Залежно від модифікації ракети, цей ЗРК мав можливість зражати цілі на відстані до 8 кілометрів і по висоті до 3 кілометрів. Швидкість ракети – 1,5 маха, що дає їй можливість перехоплювати широку номенклатуру до звукових цілей – від дронів камікадзе до крилатих ракет. Але ні. І це ні, тому що коли по засобах масової інформації говоритимуть: «Дорогі друзі, нам передали 3 батареї Чапарау, щоб закрити Одесу і Харків», обивателі не так зійдуть на естас, як би їм сказали: «Дорогі друзі, нам передадуть 7 систем ЦРК Петріот». Оскільки не зрозуміло, і коли, і в якій кількості. Одеса – важливий логістичний вузол, економічний і не тільки. Одеса – це стратегічно важливий локаційний об'єкт. Вибачте, дорогі харків'яни, але вона відіграє набагато важливішу роль, ніж Харків, Дніпро, Запоріжжя, Херсон чи Миколаїв. Той, хто розуміє, той розуміє. Усі інші можете кидати в мене каміння, але це правда. Якщо хочете, поставте за мене свічку. Тільки поставте у своїх містах і селах. Не в забігалівках РПЦ в Україні, а в храмах ПЦУ. Але Одеса, як була на узбіччі, так там і залишається. Ось такі справи. Напишіть в коментарях, що ви думаєте з цього приводу. І не забудьте поставити вподобайку цьому відео і підписатися на наш канал, якщо ви ще не підписані.